Авдіївка без води через негоду. Шквальний вітер обірвав повітряні лінії електропередач. Знеструмлена Донецька фільтрувальна станція. Про це журналістам подій розповіла пресофіцерка головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Донецькій області Олександра Кочергіна. Обрив лінії стався на непідконтрольній Україні території ввечері 6 вересня. Ремонтні роботи планують розпочати у суботу, якщо бойовики гарантують безпеку надзвичайникам. Сьогодні о 14 годині в Авдіївці буде нарада місцевих органів влади щодо подачі води почасово до населення міста. Води у місті Авдіївка вистачить на 4 доби. І є резервуари загальної ємкістю 4 тисячі кубічних метрів. Цього вистачить на 4 доби для населення. Протягом цього часу, звичайно, встигнуть усе відремонтувати. Також з вечора 6 вересня через негоду знеструмлені три населених пункти – частково Маріуполь, село Василівка Волноваського району та Дронівка в Бахмутському районі.